Баскетбол в Україні та в нашому місті, зокрема, переживає не кращі часи. Однак небайдужі до цього виду спорту люди зуміли об'єднати зусилля та провести у Запоріжжі масштабний стрітбольний турнір. Окрім самого змагання, за традицією були і видовищні конкурси данків та триочкових китків. На свято вуличного баскетболу прийшли чимало глядачів. Пекуче сонце не лякало ні учасників, ні вболівальників. На церемонії вишикувалися більше 30 команд. Всі вони уважно слухали тих людей, завдяки кому баскетбол у Запоріжжі продовжує жити. В Запоріжжі за баскетболом соскучились, тим більше по ітогам минулого року, скажімо, неутішительного того, що і БК Запоріжжя прийшлося знятися із-за фінансових проблем з чемпіонату вищої ліги. И сейчас определенные проблемы у БК «Фера» есть. Поэтому за баскетболом в Запорожье соскучились, и мы абсолютно не удивлены таким количеством. Серед учасників турніру були і гравці колишнього «Фера» ЗНТУ. Команда з відомими гравцями автоматично претендувала на вищі місця. Наша команда називається «Чорним по білому». Це Макс Канате, Денис Кашавец і Ваня Тимощук. Цели – хорошо провести время, пообщаться с друзьями и постараться выиграть. Но это не главная цель, просто хочется здесь побыть, в этой прекрасной стритбольной атмосфере. Прекрасна стрітбольна атмосфера була можлива завдяки підтримці вболівальників та організаторів. На переможців чекали не тільки призи, а й грошові винагороди. Діло в тому, що ми спорту допомагаємо давно, особливо баскетболу. Ми дружимо з бувшою командою «Фера», так сказати, молодіжною. Тому допомагаємо вже на протяжении 3 років. Ну і в частності, от, участвуємо в організації стрітболу. Учасники змагались у двох категоріях – до 18 років та старші. За видовищністю юніори нічим не уступали своїм старшим колегам. У фіналі турніру U18 команда дитячо-юнацької спортивної школи 12 під назвою «Мартин і Ко» протистояла колективу «Голодний і Ко». В результаті суперник місцевої дюшки виграв перше місце. Не обійшлося без сюрпризів і на турнірі дорослих команд. Гості з Нікополя команда «Інструктаж» несподівано легко розібралася із лідерами баскетбольного клубу «Запоріжжя». Дальні китки зумовили впевнену перемогу 11-1. Іншим фіналістом стала команда гравців колишнього «Феро» «Чорним по білому». Нету сьогодні «Фера», но, може бути, сьогодні зарождається за счет таких соціальних спортивних ініціатив какой-то новий клуб. Я знаю, що собственники БК Запорожжя, вони дуже заінтересовані, щоб відновити баскетбольну славу Запорожжя. У фіналі Нікопольський «Інструктаж» продовжив грати на куражі. Гравцям суперліги на чолі з Максом Конате не вдалося зупинити суперника. Перемога дніпропетровців 15-8. Победила команда «Інструктаж» міста Нікополь. Поздравлення команді гостей. Видовище подарували глядачам учасники конкурсу данків. Після перших двох спроб найбільші шанси на перемогу мали два гравці клубу «Запоріжжя» – Антон Саєнко та Віталій Биков. У кращих традиціях NBA Саєнку вдалося здивувати суддів і виграти головний грошовий сертифікат. Не було відбою від учасників у конкурсі триочкових. Тут майстер-клас суперникам показав Вадим Биков. Турнір тривав 9 годин. Запорізькі баскетболісти сподіваються, що у місті знайдуться люди, які зможуть відновити команду рівня суперліги.